Це український рейд на корупціонерів. Чого бояться корумповані чиновники, коли до них приїжджають активісти з усієї України? В Україні на освіту виділяється мільярди гривень. Та чи доходять вони до самих учнів? На школу мільйон гривень. Но стадиона как не было, так и нету. Детской площадки нету, туалета нету. Які корупційні схеми працюють у сучасній освіті та як дерибанять бюджетні кошти, ми покажемо на конкретних прикладах. Дивіться ексклюзивні розслідування проєкту «Стоп корупції» 30 жовтня о 22:15. Ви маєте це побачити.